Київ прийшла зима, але ми маємо пам'ятати, що і на фронт зима прийшла. І ми маємо робити ще більше для того, щоб підтримати Збройні Сили України. Нічого важливішого для нас зараз немає. Зараз у нас є нова техніка. Нова в сенсі того, що ми ніколи її не поставляли, і ми зробили все, щоб привести в порядок. Це 5 татер, формула колісна 8×8, повітряне охолодження, військова машина, яку ми зібрали, зробили ТО, привезли, і вони йдуть в 10-й армійський корпус. Сьогодні відвантажується 11 вантажівок ДАФ. Вантажівки ДАФ йдуть десантникам і артилеристам. І 15-та бригада артилерійської розвідки, і 95-ка, і 82-га, і 77-ма. Що ж цінніше з цих вантажів, бо всі просять все. Це є партія, яку сьогодні просять і кажуть, дайте хоч одну шину, дайте хоч дві. Немає машини розуті, а ми веземо 298 шин уралівських, і ми візаємо 260 болотних шин. Все це йдуть всі без виключення бригади десантні, частково бригади сухопутних військ, артилерії, артилерійської розвідки. Два красення Фодена, які себе дуже добре зарекомендували, тому що вони евакуюють, привозять боєприпаси, евакуюють пошкоджену техніку і роблять це за 1,5 хвилини. Вони йдуть в 170-й батальйон логістики командування десантно-штурмових військ. Це є, як ви їх називали, скарб. Ви жартували? Оце є скарб. І скарб, який на сьогоднішній день все ще постачають волонтери. Ми збираємо на складах і відвантажуємо на фронт. А це є скоби для того, щоб мали можливість будувати фортифікаційні споруди, укріплення, бліндажі. Це нашого виготовлення, ми таким чином реагуємо на потреби. Проблема не тільки витратити гроші, проблема, щоб довести, розмитнити, перевірити і передати. Оце є 7 авторемонтних майстерень. Те, що дуже-дуже просять, тому що необхідно швидко відновлювати боєздатність пошкодженої техніки. На жаль, пошкодженої техніки у нас багато. І 7 авторемонтних майстерень – це найбільша партія, яка одноразово відвантажувалася нашою командою. Та це є 7 банно-прачних комплексів. І сьогодні, взимку, ми намагаємося зробити, щоб в кожному батальйоні вони були. Ніхто в такому обсязі одноразово не відвантажує таку кількість продукції. Сьогодні ми відвантажуємо продукції більше, як на 51 мільйон гривень за раз. За один раз. Раніше, я пам'ятаю, з 2014 року таку суму крупні благодійні фонди збирали за 1,5-2 роки. Сьогодні ми це робимо за 1,5 тижня. І ми на цьому не збираємося зупинятися. Це теж те, що дуже потрібно на фронті. Це теж створює настрій. Тут зараз розташовано 1320 київських тортів. За ними також вишукується черга. Завтра вони будуть на сході, завтра вони будуть в частинах. І завтра наші бійці, які роблять для нас все можливе, які бережуть Україну, які рятують нашу землю, які нищать ворога, ми робимо все, щоб банію, тортами, майстернями, Фоденами, шинами, татрами, дафами, лейдлендами, яфами, створити їм настрій на 51 мільйон. Працюємо, підтримуємо Збройні Сили. Слава Збройним Силам і слава Україні!